Морози, в дощ, на вулицю, аби сходити в туалет. На Волині майже сотня шкіл без внутрішніх вбиралень, ті, що на вулиці, іноді такі, що страшно глянути. Чиновники виправдовуються, школи сільські, старі, зробити санвузу всередині, як правило, неможливо. Треба добудовувати приміщення, це не дешево і грошей, як завжди, немає. Репортаж наших волинських колег. Ось так, роздягнені під час уроків у 5-градусні морози, учні Грузятинської школи бігають у туалет. Вдягатися, кажуть, довго та й звикли вже, адже санвузла у цій школі ніколи й не було. Хотілося, щоб він був всередині, бо там і тепліше, і не так далеко ходити. Директор школи каже, тут навчаються майже 80 діток. Чи вдягнені вони вибігають на вулицю, не простежиш. А питання внутрішніх туалетів тут назріло років 10 тому. Та поки нічого не змінилося. Такої кількості дітей не дуже простежиш, особливо дітей перших-четвертих класів. Вже, може, років 10, то більшість будинків житлових мають внутрішні туалети. А інші ще мають і такі туалети, так що вони вже й в школі призвичаїлися. Здавалося б, такі вуличні вбиральні у школах минуло століття. Часом туди навіть заглянути страшно. Та в таких умовах досі навчаються учні майже сотні волинських шкіл. 4 кабінки, я думаю, вистачило би для дітей. Може, проєктанти якось спроєктували би, щоб з цих дверей зразу в туалет. Ця школа вже старенька. Класи і коридори тісні, тож єдиний варіант – туалет прибудувати. Та остаточного проєкту будівництва директор не бачила. Тож, коли створить умови для дітей і вчителів, не знає. Районні чиновники запевняють, проблему добре знають. Втім, шкільна вбиральня коштує майже мільйон. І тут не заощадиш, адже санвузол має відповідати всім нормам. Зараз є нові вимоги по ДБН. В кожний санвузол, який робиться, він ще обладнується, це, певно, 1/3 від цієї вартості проєкту є на очисні споруди. У районі є ще більше 10 шкіл, де треба будувати внутрішні санвузли. Торік профінансувати вдалося лише один – у селі Граддя. 50 років в школі і до цього часу тільки були зовнішні туалети. Приміщення – службовий туалет, тобто для вчителів. Приміщення – учатка, приміщення – хлопчики. А от будівництво внутрішнього санвузла в Грузятині район не фінансуватиме. Адже тепер це обов'язки об'єднаної громади. Там планують взятися за це вже наступного року. Загалом за минулі 2 роки в області облаштували майже півсотні внутрішніх туалетів. 2019-го збудують приблизно ще стільки ж. Павло Лісівненко, Катерина Курбанова. Факти. ICTV.